Про фінансовий стан волинських громад говоримо сьогодні у програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Разом зі мною у студії вже традиційно Василь Гром, заслужений економіст України, експерт з бюджетних питань Волинського регіонального відділення Асоціації міст України. Вітаю вас сьогодні у нашій студії. Дякую. Дякую. Вітаю вас. Вітаю телеглядачів. Бачилися з вами трішки більше місяця тому, і ви сказали, що, власне, має пройти якийсь певний термін, аби розуміти, яка ситуація фінансова в громадах вже складеться, от, власне, той перший результат після війни. То, власне, що станом на сьогодні можете сказати? Ну, розумієте, важливо в нашій справі відшукати тенденцію, яка складається. Тому що, якщо вона формується і проявляється поетапно, і це особливо в бюджеті відчутно. Рівно, що позитивна тенденція, що негативна тенденція. Ну, якби так говорити про тенденції, то тенденція на, так сказати, ниві фінансів, бюджету, от вона в якійсь мірі стає більш військовою. Я би так висловився. Тобто, всі ті законодавчі ініціативи, всі ті закони, які вже прийняті, законопроекти, тому що навіть якщо є законопроект, платник податку на нього вже реагує. Ну, ви ж розумієте, особливо там, де формуються такі швидкі надходження, так як митниця і так далі, і тому подібне. Тому саме це вже проявляється в тому, що це вже повний місяць результатів, але це ще є позитивний вплив січня-лютого місяця. Тобто він досі зберігається? Так, досі зберігається. Загалом, ну, в нас, як територія, яка не є окупованою, дай Боже, не буде окупованою, яка не веде бойові дії, і не хочеться навіть говорити про те, що, можливо, будемо вести бойові дії, хочеться швидше закінчити їх там, на сході, на півдні. Тому як будуть розвиватися події в нас, в області, вони повинні розвиватись більш стабільно і більш, так сказати, результативно для бюджету і всієї фінансової системи. І якщо в цілому ми дивимося, якби це була, допустимо, ну так, років 40 тому назад, так, мені приходилось би спілкуватись з вами в студії якийсь аналогічний, да, то можна було б доповідати про те, що в нас все нормально. Загалом ми маємо виконання по територіальним громадам бюджетів на 107%. До минулого року маємо 115%. Нормальна тенденція. От. Держава повністю розрахувала, віддали всі 251,6 мільйона дотації. От. Маємо загальне виконання 106,2%. І тих же 115 в темпах приросту. Але міг бути кращий результат, наскільки я розумію. Але нас, як фінансистів, більше цікавить, а все-таки що ж там внутрі відбувається, всередині? Адже серединка, вона і хворіє, і виздоровлює, розумієте? Це дуже важливо. Так що ми маємо на сьогоднішній день? І що от мене, як, ну, вже будуть поговорити так, як є, людину з досвідом фінансової роботи, непокоїть той факт, що в нас уже бюджетних призначень не виконують 17 громад. Це третина. Третина. 12 громад або кожна п'ята знизили темпи в порівнянні з минулим роком. От. Податок з доходів фізичних осіб, який є основним, ми ж вже, напевно, телеглядачі, у нас знають, що в ПДФО це все, 60% всіх доходів бюджету і так далі. 11 громад, також кожна п'ята громада в невиконанні. 4 громади знижені темпів. Ну і чому ж так сталося? Чому ж так сталося? Я вам приведу такий приклад. В цілому перевиконання складає 123,3 мільйона гривень. В тому числі ПДФО,
податок з доходів фізичних осіб 144,1. Все інше загалом не виконано. Все інше загалом не виконано. Але якщо ми подивимося по ПДФО, то в нас є три громади – це Шацьк, Баратин і Володимир. Ну, я не буду розкривати причини цих, ми всі вже знаємо. От, у них зосереджено перевиконання 92 мільйони або 75% від ПДФО, 64 всього. Ну, то як я сьогодні буду говорити, що в цілому в нас всередині територіальних громад є? Можна дуже мати, великий розрив. Да, можна мати одну, от як Луцьк там шагнув з виконанням 250%, да? То в цілому було б по області шикарно. Але це ж не 54 громади Луцьк. А це лише одна громада, а тут три громади забирають 75% загального перевиконання. Це, звичайно, мене непокоїть. Непокоїть, тому що тому і 17 не виконують бюджет. От. Ніхто уже сьогодні, ну, раніше ж так, подивились там 20-30 тисяч, щось не вистачає, щось там підремонтували в бюджетних призначеннях, да, і показали. Сьогодні вже цього, я бачу, ніхто не робить. Не робить, тому що, ну, напевно, відчувають, що от так воно має бути. І тепер, якщо ми говоримо за власні доходи, ну, ПДФО відсторонено. Ми маємо 11 громад, які не виконують. Це погано, звичайно. Погано. Це говорить про те, що економічна активність в нас в області є знизеною. І про це, я не пам'ятаю коли, але про це говорив уже міський голова, що значить, економічна активність в місті знижується. Знижується. Чому вона знижується? Чому вона знижується? Звичайно, війна і так далі. Ну, я вам повинен ще сказати, що я оце недавно почитав звернення підприємців до президента відносно нашого головного і податкового ідеолога Данила Гетьманцева. От, ну, там є досить серйозна доля правди. Досить серйозна доля правди. Ми в простому, якщо звичайну річ можна зробити швидко, не пояснювати нічого, прекрасно. Якщо ту ж саму річ ми скажемо, що треба, тактико-технічні дані, паспорти і так далі, і так далі, і так далі, та громістськість тої нашої податкової системи – це саме зло з самого початку існування незалежної України. Ми просили в свій час – давайте не будемо переходити на той, ну, не хочу обзивати податок, але обізвав би так, як належить, розумієте? Податок з ПДВ, податок на додану вартість. Не готове середовище платників податків працювати так, як працює Європа. Не готове було. І в що перетворився цей податок? Цей податок перетворився в те, що будуються схеми, їх офіційно признають, ті схеми, що от така-то схема працювала, така-то схема працювала, така-то схема працювала. Не може цього бути. Тобто, наскільки я розумію, громади недоотримують через те, що нині дуже складно працювати бізнесу, і замість того, аби якомога полегшувати їм роботу через бюрократію і інше, це стає просто неможливо. Що потрібно зробити, аби цього уникнути? Що саме бізнес спростити? Готовий платити державі гроші. Бізнес у нас свідомий. Ми це свідомо повинні розуміти. Якщо ми не будемо там на законодавчому рівні шукати, як бізнес має щось робити не так, як це потрібно було б робити, тому і бізнес це бісить. Ну от, ви пам'ятаєте, ми колись розглядали мінімальне податкове забезпечення в сільському господарстві. Ну, дуже хороший мій товариш, я з ним спілкуюсь, от як ти там... От. А він каже, Василь Андрійович, ну кінці кінців, мозги там в кого є, та візьміть 5 тисяч з гектара,
в бюджет і забудьте всяку ту плутанину, ту декларування, ці всякі ходіння, просіння на колінах, давайте то, давайте то, давайте то. Не може так бути. Ну, на період війни там, значить, десь частково перехід на податок з обороту. Ну, це той податок, який я адміністрував тривалий час, 9 років, я знаю цей податок, простий податок, дуже простий. Опять написав, знову ж таки, написав пропозицію через Асоціацію міст України ввести все-таки податок на з обороту, вон, встановити не менше 10% від того податку місцевим бюджетом і забути всі ПДВ, в тому числі з податком на прибуток. Тому що податок на прибуток ми ж сьогодні свідомо розуміємо. Якщо нормальна фінансова служба господарюючого суб'єкту, вони зроблять так, що того податку до оподаткування не буде. Ну не буде, ну не буде. А оборот буде. І оборот сховати дуже складніше, ніж показати прибутку, що нема. І це було би правильно. Як ви думаєте, наскільки реально внести ці зміни в найближчий час, і чи уряд України, чи пан Гетьманцев, наприклад, налаштовані це робити? Бо ми чули, наприклад, про те, що відновлюються перевірки для бізнесу, ще щось таке, він вже казав, що таке може бути. Ну, перевірки, розумієте, при тій громісткій системі, яка на сьогоднішній день адміністрування податки, перевірка – це для бізнесу атомна війна. Тому що знають, якщо йдуть на перевірку, то ці люди обов'язково щось знайдуть. Не знайдуть, то скажуть знайти. Чи як було колись, я не знаю, чим зараз так є. Розумієте? От. Ні, абсолютно. Неможливо. Тому от ми й маємо, якщо ви давайте вже повернемося до нашої основної тези. Ви ж тут були місяць тому, так? Да? Місяць тому так, я був. Значить, власні доходи без податку з доходів фізичних осіб були 101,9. І ми мали приріст виконання, да? Приріст 102,6. Сьогодні маємо за січень-травень, січень-квітень, тоді, коли ми з вами були. Угу. Тепер беремо січень-травень, ми з вами вже є. Так? Ми маємо 96,6, 101,9, 96,6. І темп приросту 98,1. Тобто, я тоді, якщо ви пам'ятаєте, говорив, що в повній мірі проявиться негатив і ризики по мірі, так сказати, входження далі в бюджетні взаємовідносини. Ну, і якщо ж ми ж візьмемо динаміку, в мене, от я спеціально, то по динаміці ми маємо всього 54 громади. Маємо 3 громади, які мають позитивну динаміку. Всі інші мають негативну динаміку. Ну, мене там інколи навіть телефонують мені наші телеглядачі і кажуть, ну, от ви там, значить, намалювали таку чорну картину, що вже скоро там пенсії платити не будуть, то другої. Я кажу, ну, я ж такого не говорив. Ну, про що ви мені говорите? Ну, але якщо є в тому позитивному негатив, я його обов'язково скажу. Я не буду його ховати. А якщо з 54 громадах 51 не хороша динаміка, як ви кажете, не позитивна, що це означає для тих громад? Ну, це означає для тих громад, що поки що приріст ресурсів бюджету стає дедалі меншим, приріст ресурсів, і коли той приріст закінчиться, потім взагалі ресурсів до того, що було, буде менше. Тобто нам потрібно буде скорочувати витрати, видатки бюджету і приводити їх у відповідність з доходами, бо нам же ж більш ніхто нічого не дасть. Це ще благо, що держава віддає, 251 мільйон віддала дотації. Так? То ми там ще куди не йшло. Раз. Друге. Ми ж сьогодні не проводимо там капітальні такі-сякі, тому що військовий час і є відповідна постанова Кабінету міністрів. Це також якийсь резерв ми маємо. Ми сьогодні не платимо реверсну дотацію. Це там наших тих 4 громади мають якийсь ресурс. Це так. Це нормально. Це добре. Але разом маємо негативну тенденцію. Ми взагалі, ну, негативна тенденція, ну, в нас, це Олика Мар'янівка-Літович позитивна, да, все інше негативне.
Ну, то якщо ми маємо обласні міста, місто Луцьк, місто Новоленське, вони мають негатив, ну це ж основний кістяк нашого бюджету взагалом. Тому я вважаю, що потрібно більш ґрунтовно аналізувати ці речі, виявляти причини, чому ж вона так. Адже ж ви ж розумієте, в нас сьогодні є ряд громад, ну, які мають в силу певних відносин з платниками, порядних відносин, значить, провели аукціон, хтось купив земельну ділянку, не купив, а взяв в оренду земельну ділянку, і з тої радості заплатив річну суму орендної плати. Ура! Річну. Але він до кінця року вже платити не буде, навіть якщо його будуть просити, тому що йому є куди гроші дівати, розумієте, да? Ми сьогодні маємо 600%, і ті 600% будуть 500, 300. Сказали Бурадин, Володимир, Шацьк. Три громади, які позитивно рухаються. Які громади... Навіть позитивну динаміку. Так. Якщо говорити про ті громади, які найгірше себе нині почувають, що це за громади? Начнемо з кінця. Ну, давайте, з кінця. Ну, от бачите, тільки кожна громада має свої причини. Я от зараз другою назву громаду, яка має мало величезні надходження акцизного податку з пального, це Вишні, да? І сьогодні він їх не має вже другий місяць. Тому він другий знизу. Так? Є Торчин, Луків, Головно, місто Володимир-Волинськ, Рівне, Поворськ, Берестечко, Промів, Свінів, Дубечно. Ну, я ще всіх перераховувати не буду. Я що маю на увазі? Якщо ми говоримо, у нас є причини, які пов'язані з прийняттям законів в зв'язку з війною, як то акциз і так далі, відміна того. От. То є ще те, що порушується традиція, яка була, коли ми маємо, допустимо, термін сплати десь там посеред року певного податку, да? А люди собі знають, яка то сума, і потихеньку платять напротязі року. Це прекрасно. Ми цю практику втрачаємо. Я можу привести навіть приклад, як ми його втрачаємо. Втрачаємо, тому що маємо мінус до минулого року, і маємо спад орендної плати по землі 30%, по земельному податку 35% кількості громад. Це багато. Тобто люди думають, що війна і можна не платити. Ну, а вдруг завтра відмінять? А якщо так станеться? Ну, я ж почекаю, термін там, що в мене є. Ні. Ну, ми там 26 числа будемо мати дискусію з фінансистами територіальних громад. Ми саме ніяка не нарада, не практикум, не що там, просто дискусію. Я хочу залучити працівників фінансових органів територіальних громад до обговорення проблематики. Як вони бачать, яка буде тенденція далі? Як? Якщо до настання сроку не будуть платити, а потім що, всі заплатять? Ну, я сумніваюсь, я хочу їх почути. Розумієте? Я думаю, ми обговоримо ці питання, тому що ми економічне середовище, ну, економіка – це ми всі, розумієте? Економічне середовище, яке сьогодні формує бюджет, повинні, ну, як би вам сказати, тримати близько до себе. Далеко не відпускати, тримати, спілкуватися з ними і так далі. Ну, поговорюють питання про те, що адміністрування податків, значить, громади будуть. Я вважаю, що це правильно. Будуть налагоджувати стосунки, будуть нараховувати, будуть стягувати і так далі. Але як тоді буде вести себе держава по відношенню до тих територіальних громад? Чи не буде узурпації номер два? Що ми от прийшли, перевірили, у вас все погано, ми вас оштрафуємо, ми вас то. Тоже не зрозуміло. Як ще на рівні громад, а не на рівні держави, можна вирішувати оці проблеми, які виникли фінансові в громадах?
Ну, перше. Перше, я би сказав так. Якщо ми сьогодні маємо нормальне фінансове забезпечення в обороті громади, ну, доходи можуть бути не виконані, але в силу тих обставин, які пов'язані з воєнним станом, значить, в нас не здійснюється ряд видатків. Тобто ми маємо в обороті суму, певну суму коштів, яка чекає свого зоряного часу, коли її запустять і почнуть платити. По-різному реагують громади. Дехто просить ініціативно якісь там роботи виконати, гроші є заплатним. Дехто просто їх не проводить. От. Я би рекомендував так, якщо ми знаємо, що акциз з пального ближчим часом, напевно, не повернеться. А можливо, повернеться. Як Гетьманцев скаже. Да? Значить, то на ту суму, яка вже втрачена, потрібно не розраховувати. Не розраховувати. Можна це робити і відповідним рішенням, внесенням змін до бюджету і так далі. Але ті суми, які сьогодні мають темпи і мають законодавче поле до того, що вони мають бути надходження, ніякого уступку не повинно бути. Громада має працювати з тим, щоб забезпечити ті суми. В тих, в кого є авансові платежі. От. Також їх розпланувати до кінця року. Не так, ага, я маю, я вже зараз там. Да? Ні. Розпланувати до кінця року. Тобто має бути плаваючий баланс між доходами і видатками бюджету. І цей баланс має бути щоденним. Щоденним. Територіальні громади мають це тримати в полі зору. Наскільки часу потрібно планувати? Ми раніше говорили, що там на 7 років може бути стратегічне планування. В нинішніх умовах це до кінця року на довший, триваліший термін? Ви знаєте, планувати потрібно на перспективу. Раз. Планувати. Так? Але ж вся справа в тому, ми можемо запланувати, як ми будемо виконувати. Тобто, моніторинг виконання має бути в режимі реального часу. Тобто, сьогодні на сьогодні. Сьогодні маю стільки, витратив стільки, сьогодні маю стільки до нашої перспективи, до нашої стратегії. От лишається щось там, ми не допрацьовуємо, п'ять якісь додаткові заходи і так далі. Це дехто каже, ті фінансісти, це ж розумієте, це ж вони там ні в чому не розбираються, їм там цифра і до побачення і так далі. Помиляються. Це не цифра. Це життя тих, хто це говорить. Тому що, якщо бізнес причавили чуть-чуть, так пішов бізнес в Прибалтику, пішов туди, пішов в Польщу і так далі. Чому він уходить? Тому що оці фінансісти за цифрою більш нічого не бачать. Вони не бачать живого організму економіки держави. Треба його бачити на перспективу. І сьогодні, Наталія, дуже важливий і відповідальний період в Україні. Ми сьогодні маємо таку біду, війну. Ми ніколи в таких умовах не працювали. Напрацьовуються якісь варіанти більш, так сказати, ефективного, більш не так, настільки ефективного, скільки своєчасного реагування на подію. Я не кажу, що його... Хай воно продовжується, Боже збав, ви що? Ні. Але це має бути досвідом, це має бути величезним уроком, як ми маємо будувати те, що ви говорили, перспективу, виходячи от з цього всього. Маємо аналіз того, маємо, як ми виходимо зараз і як ми будемо робити далі. Ми не зможемо уже жити так, як ми жили до. А в фінансах тим більше. Сьогодні в державному бюджеті, це ж не шутка, місячний 5 мільярдів доларів дефіцит. Ну ви що? Я просто дивуюсь тих 260 мільйонів чи 250, які вони віддають своєчасно. Ну це подвиг. А що далі?
Далі що, ми будемо чекати, поки нам дадуть? Ну, дають раз, дають два, дають три, нам вже 30 років дають. То в борг, то так, то в борг, то так, а ми ні. Висновки треба робити. І треба працювати. Ну, треба працювати. Я ще раз повторюю, територіальна громада і економічне середовище – це те, над чим мають працювати. Ну, абсолютно, нічого це не замінить. Тому що якщо ми це відкидаємо і йдемо на якісь там популістичні заходи і так далі, і тому подібне, ми ведемо громаду в нікуди. О, да. Якщо громади, не на там урядовому рівні, державному, якщо громади прислухаються до цього, будуть дійсно спілкуватися з тими, хто повинен платити, якщо дійсно будуть жити сьогодні на сьогодні, то якщо ми з вами зустрінемось через два місяці... І на перспективу, я вибачаю. І на перспективу, однозначно. То якщо ми з вами зустрінемось через, наприклад, два місяці, то динаміка може стати позитивною? В цілому. Не в цілому, не так, як 40 років тому би ви розповідали на цьому. Ну, але громади з 3 до 51 все-таки. Може бути. Може бути. Може й суттєво бути. Тому що, ви ж розумієте, я якраз проаналізував те, від чого залежить, безпосередньо від громади залежить. Від кого залежить? Від громади залежить. І от, ну, потрібно вийти на прямий зв'язок з платником податку, вийти на прямий зв'язок, розібратись, помогти йому розібратись, розказати йому, як воно має бути, чому воно так має бути. Вони нормальні люди, вони супернормальні люди, вони дають життя державі, дають життя громаді. Ви що? І децентралізація дала можливість кожному на місці розбиратися, працювати. Все є. Так. Все є. Є права, ну, є, звичайно, елементи централізованого управління, чого б не могло бути в органах місцевого самоврядування, тим не менше, інструменти є повністю. Тепер домовляємося з вами зустрітися знову за кілька місяців і будемо сподіватися, що ситуація кардинально зміниться і що громади будуть мати позитивну динаміку. Дасть Бог, закінчиться війна і буде все в тій державі прекрасно. Дуже на це сподіваємося. Дякую вам за цю розмову. Дякую вам, наші телеглядачі, що були разом з нами по той бік екрану. Хочу вам нагадати, що гостем студії був Василь Гром, експерт з бюджетних питань Асоціації міст України. Залишайтесь з 12-м каналом. Побачимось.